Генеральний прокурор Бразилії звинуватив президента країни Мішеля Темера в корупції. За даними Генпрокуратури, той отримав хабар 152 тисячі доларів від керівника інвестиційної компанії. За ці гроші нібито мали підкупити колишнього голову Нижньої палати парламенту, котрий свого часу ініціював імпічмент Ділми Русеф. Чи судити нинішнього президента мають вирішити депутати? На те, щоб винести вирок у Верховного суду, буде півроку. Мішеля Темера на цей час від керування державою відсторонять.